Мир вам, дорога церква. Дії апостолів, 2 розділ, 42 вірш. І вони відвідували постійно зібрання, де апостоли навчали, брали участь в ламанні хліба і приходили на молитовні зібрання. Це опис життя першої церкви. Це опис життя, яким покликані жити разом і ми з вами. Відвідувати постійно зібрання і приходити на молитовні зібрання. Чути Слово Боже, яке і сьогодні здатне змінювати серця. Чути Слово Боже, яке і сьогодні закликає до примирення. До примирення людини і Бога. Ми відкриємо разом з вами Слово Господнє. Це Євангеліє від святого Матвія. І будемо читати 16 розділ з 21 вірша. Я думаю, всім вам добре відоме місце, яке ми читаємо. Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 21 вірша. «З того часу Ісус почав виявляти учням своїм, що йому належить іти в Єрусалим і багато потерпіти від старішин і первосвящеників та книжників, і бути вбитим, і третього дня воскреснути. І Петро, відкликавши його, почав перечити йому, кажучи, «Господи, пожалій себе, нехай не буде цього з тобою». Він же, обернувшись, сказав Петрові, «Відійди від мене, сатано, ти є камінь спотикання для мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав учням своїм, «Якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною». Бо хто хоче життя своє спасти, той погубить його. А хто погубить життя ради мене, той збереже його. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Що може дати людина взамін за душу свою? Ось це останнє питання. Питання, яке, напевно, турбує тих, хто має ось цей вибір. Вибір піти за Господом чи залишатися у світі. Вибір, який Господь ставить рано чи пізно перед кожною людиною. Прийшов час, коли Ісус своїми учнями, і написано, що Він почав уявляти своїм учням те, що повинно з ним статися. Багато разів Він спілкувався з ними, говорив до ними притчами, інші приклади наводить для того, щоб вони зрозуміли мету приходу Христа. Але приходить час, і Христос говорить до них уже відкрито. Він уже не говорить образами, але відкрито говорить їм мету свого приходу. Йому належить іти в Єрусалим, багато потерпіти від старішин і первосвящеників та книжників і бути вбитим, і третього дня воскреснути. Ви знаєте, коли читаєш реакцію Петра, вона здається і дивною, але разом з тим ти думаєш, як би ти поступив в тій ситуації, почувши такі слова. Адже не один раз учні бачили те, що Ісуса хотіли схопити, але жодного разу їм до цього це не вдавалося. Ні книжникам, ні фарисеям, ні первосвященникам, які задумували проти Христа свої ось ці таємні речі. Написано, що Христос просто проходив через них. І все це було тому, що ще не настав час, щоб Христос виконав те, для чого Він прийшов. Але ось Він кличе своїх учнів і говорить ці слова. І перед нами Петро. Він відводить Христа в сторону, написано, відкликав його і говорить ці слова, «Господи, пожалій себе, нехай не буде цього з тобою». Здається, хороші слова, зрозумілі слова. Слова, які наповнені начебто любов'ю і бажанням чогось доброго. Слова, які наповнені співчуттям. І Петро говорить, нехай тобі цього не буде. Ти цього не заслуговуєш, для цього ти говориш ці слова, що тобі треба страждати. І цим він говорить, ми вже так багато надивилися на страждання нашого народу. Адже наш народ, він поневолений ось цими римлянами, які знущаються над ним.
Чому це повинно бути з тобою? З тим, хто так багато разів говорив про Царство Небесне, яке очікує твоїх послідовників. Це ми можемо читати в словах Петра. Нехай не буде цього з тобою. І відповідь Христа, вона здається нам ще більш, знаєте, несподіваною і неочікуваною. Відійди від мене, сатано. Коли ми подумаємо про ці слова, я не знаю, що у вашому серці, але нам можуть здатися ці слова досить жорстокі. Можливо, навіть несправедливі, адже Петро нічого поганого не сказав, він нічого поганого не зробив. Але в цей момент наступна фраза Христа показує, чому він це сказав. «Ти є камінь спотикання для мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Як часто ось ці людські думки, вони є в нас? Як часто перед нами є ось цей вибір думати про людське чи про Боже? З людської точки зору Петро нічого поганого не зробив. Але коли думаєш про духовне, то ти розумієш, що ось ця ситуація для Христа була подібна до того, коли Христа випробовував сатана, який пропонував йому всі царства світу, якщо мені ти поклонишся, такі слова говорив він. І десь в цей момент так само Петро, говорячи ці слова, він каже, пожалій себе, не зроби цього. Не роби того, для чого ти прийшов. Пожалій себе. Але Христос не міг це слухати. Адже він той, хто призначений на падіння і на вставання багатьох. Адже він той, хто призначений від закладення світу для спасіння грішної людини. Він прийшов з цією метою і виконати те, хто не міг зробити жодна людина, яка жила на цій землі. Він єдиний призначений агнець. Призначений для того, щоб спасти людство від їхніх гріхів. І далі ми читаємо 24-й вірш, це начебто продовження цієї розмови, коли Христос уже вертається до всіх учнів, разом бере їх і пояснює, можливо, і Петрові пояснює, чому його слова були такими жорстокими. Тому що далі ми читаємо, що мова йде саме про спасіння людської душі. Спасіння душі людини. Що може бути в цьому світі важливішим від цього питання? Всі царства світу, які пропонував диявол Христу, вони не варті навіть одної душі людської. Тому що душа людська, вона так само є безсмертна по своїй природі, як і сам Господь Бог, який не має ні початку, ні кінця. Як хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Свого часу Христос вибирав своїх учнів. Він кликав їх іти за ним. І кожен з учнів, коли йшов, він приймав своє рішення. Хтось, написано, йшов відразу. Хтось казав, що мені треба час піти і виконати певні речі. Попрощатися, можливо, з батьками. Хтось казав, дозволь мені перше батька свого поховати. Але спасіння душі, воно є найважливіше над усі наші справи, які ми можемо тільки собі уявити в цьому тимчасовому житті. Тому що спасіння душі, воно має відношення до вічності. Ми все живемо в цьому часі, часі, який є обмежений. Час, який досить скоро проходить. І часто буває в нашому житті, коли ми дивимося на той час і дійсно думаємо, як брат говорив переді мною, що його вже не повернеш, тому що він уже прийшов. І з кожним днем ми все ближче і ближче до виконання Господньої заповіді, що він вдруге прийде. Він вдруге прийде за своєю церквою. І сьогоднішній день він так само наближує нас до цієї події.
коли Христос прийде і буде судити весь світ. Буде судити кожного згідно того, що він в тілі робив. Бо хто хоче життя своє спасти, той погубить його. А хто погубить життя ради мене, той збереже його. Знову ж таки наголошую, що мова йде про життя вічне. Ось це життя, так само, як є перше народження і перша смерть, є друге народження і друга смерть. І ось то, наскільки ми проживемо це перше наше життя, фізичне, буде залежати від того, яким буде наше друге життя, як тут написано, те життя, яке ми зможемо зберегти. Якщо ми погубимо ось це тимчасове життя, в якому розумінні ми його погубимо? Ми його погубимо по відношенню до цінностей цього світу. Можливо, ми загубимо можливість якоїсь хорошої кар'єри чи іншої роботи. Можливо, ми загубимо ще інші речі, але вони, повірте, будуть варті того, що очікує нас попереду. Що очікує нас там у вічних оселях нашого Господа. Коли ми будемо разом з ангелами, разом з усіма небожителями славити нашого Господа. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Перед нами вага. Перед кожним з нас, перед кожною людиною є ось ця вага. І на цій вазі є досить велика ціна або досить велика різниця, що ми виберемо. Чи ми надамо перевагу ось цьому першому життю, нашому фізичному життю в цьому тілі? І це переважить на вагах того майбутнього, що нас очікує. Чи ми виберемо ось це майбутнє? Майбутнє з нашим Господом, яке ніхто не може ні собі уявити, ні описати те, що Бог приготував для тих, хто любить Його. Ось такий ціна вибору. Що ж ми можемо розуміти під здобуттям всього світу? Коли ми дивимося на світ, ми бачимо, наскільки він різноманітний. Якщо в одній країні той, хто має одяг, і поживо вже рахується багатою людиною, то в іншій країні це не рахується за ніщо. Для одних людей весь світ, він може вміщатися у відповідній певній освіті, яка відкриває можливості до швидкої, успішної службової кар'єри, і вони в цьому бачать все своє життя, мету свого життя. Для інших весь світ – це займати ось це найвище положення, бути причетним до влади і, можливо, навіть не тільки влади у своїй країні, але і міжнародної влади, приймати важливі рішення, від яких залежить доля цілих народів. І таким чином вони відчувають свою значимість і могутність, і вони думають, що здобули весь світ. Для когось весь світ, він замикається не просто на своїй сім'ї, можливо, на родині, друзях, відносинах з іншими людьми. І для таких людей ми часто чуємо слова «У мене все під контролем, у мене все гаразд, я сам будую або сам здобуваю своє щастя, мені нікого не потрібний, я сильна людина». В кожного з нас ось це поняття «весь світ» воно може бути досить різним. Це і те поняття, яке забирає весь наш час, всю нашу увагу. Це є мета нашого життя. Одного разу у Франції група розбійників награбувала понад 3,5 мільйона доларів. Але грабіжники мали одну проблему, тому що все награбоване було у французьких монетах вартістю 2 долари кожна, і все це важило 17 тонн. Ось такий скарб. 3,5 мільйона доларів, але м'янкими монетами. І одна з французьких газет висміяла їх і написала, що неможливо придбати палац, автомобіль, навіть пара туфель зі шкіри – це цілий мішок грошей. Неможливо відсвяткувати свій успіх у лапках, тому що власник найменшого кафе запідозрить у скоєному злочині перш, ніж впаде 10-та монета на стіл.
Далі сказано, що їхнє покарання включається у їхній успіх. Вони зможуть витрачати награбоване франк за франком, але дуже маленькими частинами. Вони мали те, що можна назвати багатством убогості. Хоч вони й були багаті, але не могли скористатися своїм багатством. Вони не мають очікуваного результату від того, чому вони присвячували весь свій час. Вони планували, вони думали, як це найкраще зробити, щоб не попасти у руки правосуддя. Але коли вони отримали те, чого бажали, то скористатися вони не змогли. І їхнє становище нагадує ось цих людей, які живуть ради того, щоб нагромаджувати різні речі. Певним змістом здобувають світ, але не мають жодної користі від всього цього, що вони здобули. Так само і ми можемо тратити наш час на здобуття світу. Планувати, працювати, можливо, на двох-трьох роботах, працювати понаднормово, навіть понад силу, але скористатися тим, що здобудемо, не зможемо. Бо Слово Боже говорить, Євангеліє від Луки, 12 розділ, 15 вірш, і промовив до них: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». Про яке життя йде мова? Йде мова про життя якраз вічне або про спасіння душі. Яка користь людині, яка здобуде весь світ, яка досягне всіх своїх мрій, але душу свою занапастить? У 19 столітті одна з експедицій, яка намагалася досягти Північного полюсу, взяла з собою у подорож певні речі. На борту кожного судна був запасний двигун і запас вугілля всього на 12 днів, хоча подорож була запланована на 2-3 роки. І замість вугілля на кожному судні було місце для 1200 томів бібліотеки, для 50 музичних інструментів, для фарфорових наборів столових для офіцерів і дослідників, були бокали для вина, столове срібло 925-ї проби. Члени експедиції не мали теплого одягу, який підійшов би до клімату Арктики, а лише уніформу флоту її величності. Ми можемо тільки собі уявити похід ось цих людей в холодну пустелю, такі екіпіровці. І можна сказати, що це, напевно, безглуздя бути настільки отак от підготовленим іти і досягати Північного полюсу. Але подібним чином, як ось ці люди, які йшли на Північний полюс, виглядають ті люди, які відходять у вічність і закінчують своє життя, сподіваються отримати спасіння душі, не приготувавшись відповідним чином. Все своє життя, вкладаючи у матеріальне, вони сподіваються, що Бог буде настільки милуючим, що вони отримують ось це вічне життя. Вони все життя витрачають на здобуття світу, а про спасіння душі не мають часу потурбуватись. Це слово є підбадьоренням для кожного з нас. Підбадьоренням для тих, хто вибрав дорогу спасіння і тим самим відмовився від здобуття світу. Але в цьому слові є так само і застереження для тих, хто ще пробує здобути весь світ, забувши про спасіння своєї душі. Сьогодні кожен має нагоду отримати спасіння душі, позбутися цього закону гріховного, який живе в наших тілах, завдяки тому, що Христос прийшов на цю землю і постраждав, так як Він говорив своїм учням. Те Він говорить сьогодні кожній людині. Мені необхідно було бути виданим до рук людей, померти, але третього дня воскреснути. Це все заради спасіння твоєї душі. Якщо сьогодні ви є серед нас, якщо ви ще намагаєтесь здобути цей світ у своїх планах, у своїй дорозі, Слово Господнє сьогодні попереджає вас.
Почувши вістку про спасіння в Христі, прийміть ось це рішення, від якого буде залежати вічність, де ви будете проводити її, чи з Богом, чи без Бога. Нехай Господь благословить нас на цій дорозі, щоб один раз прийнявши ось це вірне рішення слідувати за Христом, ми дійсно могли зректися самого себе у досягненні певних земних благ, земних сподівань, для того, щоб свого часу отримати більше, отримати те, що Бог обіцяє всім тим, хто полюбив Його прихід. Амінь. Будемо молитися.